Herr Moran, Herr Moran. Мистер Штраус. Сайнети, друже? А що? Є робота для вас. Позичаєте? Так швидко. Ви знаєте, як воно буває. Люди з радістю позичають таких, як я, але з більшим ентузіазмом віддають борги таким, як ви. А вже ж. Хто вони? Зараз подивлюся. Чік Меттіус працює на фермі Гатрій. Гадаю, він підсобний робітник. Містер Вробель, дрібний власник розмальованого неба. Керує там. Погано. Міс Лілі Міллет. Покоївка на ранчо Емеральд. А я ще вірив вихваленням дачі, що ми допомагаємо людям. Це легальна робота, містер Морган. Порушникам місця в'язниці. Ми робимо їм послугу. Так. Я переконаю, що вони це усвідомлюють. Покладете борги в наш ящик і спробуйте не вбивати їх. Це дуже погано для бізнесу. Тук-тук, містер Врубель. Чим прошу, що пан робить в моєму дому? Ах, чорт, забирай. Англійська? Говориш англійською? Я... Силезія. Ага, молодець. Верхня Силезія. Я прийшов по гроші. Які ти позичив? У німця. Ага, німця. Майнгер. Їх дас... Будемо розмовляти мовою імперії. Ні, німецькою я також не говорю. Я тут по гроші. Гроші. Які ти позичив? У Леопольда Штрауса. Леопольд Штраус. Ага. Так. То час платити. Де вони? Ні, я нічого не маю. Буде погана зима. У нас у всіх була погана зима, приятелю. Де вони? Ні. Ні, ні. А тепер згадуй, де ти зберігаєш своє срібло. Потребує трохи часу. Знайди черпіньянце. Ні, все одно не розумію. Чорт, забирай, у тебе борг перед паном Штраусом, плати! Стій, я ж не мам шиви. Чиставач. Я ж не мам шиви. Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Будь ласка, ні. Я не маю грошей, але я маю це. Це добре. Це добре. Цінне. Це Варшава, так? Я візьму твої речі. Гаразд? Візьму будь-що тут чи там. Так. Що там у тебе? Це чи, перепрошую, не розумію. Ідійди. Ти ж мав би приїхати з чимось. Русакам не можна у фачі. Та й американцям теж. Що тут у нас? Моя обручка, ні! Тихіше там. Чим довше я шукаю, тим більше божеволію. Ні, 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 ні. Так, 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 так. Не роб цього, мені треба, я маю їсти, прошу. Гаразд, цього має вистачити покрити борг. Як справи, Гермор Ген?
Добре, наші рахунки в порядку. Ваші боржники якісь нікчемні. Завжди радий. Якщо вам задоволення, я ще один фермер-проповідник, якого я зустрів у Валентайні, містер Даунс. Зарозумілий маленький благодійник. Знаю я таких. Я точно знаю цей тип. Дякую, гер Морген. А не треба мені дякувати. Як ви сказали, мені в задоволення. Він більш сиський, ніж стається. Я намагався бути вічливим. Не ведіться на його казачки. Казачки? Я? Якщо не віддасть гроші, побийте його. Ну, зазвичай так і роблю. Я знаю. Я знаю. Містер Томас Даунс? Так, це я. Ви винні мені гроші. О, ні-ні, я... Ми не благодійники, містер Даунс. А, йди сюди, сволото. Будь ласка, сер. Я... Справді? Погрожуватимеш мені? Будь ласка, у мене є сім'я, сер, будь ласка. Та чхати я хотів на твою сім'ю. І нащо було доводити до цього, га? Повірте мені, сер, я теж цього не хотів. Мені здалося, що містер Штраус все розуміє. Не такий же ти й добродійник, чи не так? Якщо навіть не виплачуєш борги. Я все буду виплачувати. Я роблю все можливе для вас. Якби робив, цього б не трапилось. Ви позичили гроші у мого бізнес-партнера, Гера Штрауса. Ви йому винні. Ви взяли гроші. Він хоче їх повернути. Що тут незрозумілого? Де наші гроші? У мене їх немає. Продай свій будинок. Ми вже винні більше, ніж він коштує. Тоді продай дружину, родину чи ще щось. Ми не займаємося благодійністю. Це зрозуміло? Томасе! На що ти дивишся? Томас! Я спитав, на що витріщила жінка. Мій чоловік не здужує. Якби нам дали трохи більше часу. Як я вже сказав, ми не займаємося благодійністю. Дістаньте нам гроші. Як все пройшло? Не дуже добре. Він майже мертвий. Вони практично знедолені, а ви дурень, який позичив їм гроші. Ну, люди, які не відчаї, не дуже зацікавлені в моїх послугах. Навже ж. Жалітися. Ну ж, бо... Тобі краще почати жалітися. Говорити про свою стару банду. Я ж сказав. Я ж казав вам, я нічого не знаю. Так я й думав. Ей, притримайте коней! Здається, що хтось зав'язав язика нашому другу. Я подумав, що містер Вільямсон зможе його розв'язати. Готов і говорити, хлопче. Я ж сказав вам, містер, я всім вам сказав, я нічого не знаю, ясно? Вони мені не друзі. Я просто їздив з ними деякий брехня, час. Брехня, собаче! Ми це вже чули. То може скажеш правду? Дач, що ти хочеш, щоб я зробив? Зроби йому боляче, щоб наступного разу, відкривши рота, він розповів нам всю правду. Ах, кого я обманюю. Коли б Дріскол не відкрив рота, він все одно збреше. До біса. Давай просто розважимося. Каструймо його. Отак! Що він робить? Куди він іде? О, не хвилюйся. Це просто яєчка, хлопче. Лише завдають тобі клопоту. Знаєш, в Римській імперії євнухи були одними з найщасливіших і найвідданіших придворних. Ні, ти що, це правда? Звичайно. Ви хворі виродки! А чого вам треба від мене? Ну, ти будеш говорити. Питання лише зараз чи після того, як ми відріжемо твоїх маленьких братиків. Зараз, слухай. Я знаю, де ховаються одріскали. І ти маєш рацію. Ти йому не подобаєшся. Не більше, ніж він тобі. Він у хатині Six Point. Я відведу вас. Чесно.
І він мені не подобається. Тобто він подобається навіть менше, ніж ти, але без образ. О, я не ображаюся. Гаразд, приятелю. Чому б тобі не відвести кількох з нас туди прямо зараз? Я розберуся, Дач. Буде весело. Раз ти, давай, пішли. Каструй його. Будемо сподіватися, що ти не намагаєшся нас обдурити, Одріскол. Я не Одріскол. Але ти точно ним був. Джоане, Біле, ідіть сюди. Нам треба зробити один світський візит. Куди ми їдемо? На пагорбах, десь за Валентайном. Я покажу вам. Джоане, візьми з собою цю маленьку змію. Утни щось, вбий його. Звісно. Ми віддамо шану твоїм друзям. Він везе нас до Кольма? Так він каже. Їдьмо. Я відведу вас до нього. Слухайте, я дам вам більше вказівок, коли будемо ближче. Але наскільки я розумію, то це десь за Валентайном. Гаразд, я поведу. Ділитиму сідло з Одріскалом. Хто б міг подумати? Скільки разів я маю повторювати? Я не Одріскол. А виглядаєш як вони. І пахнеш як... Чорт забирай. Смердиш як вони. Від мене тхне кінським лайном. Точно. Ну і запашок. Як ти почуваєшся, Джона? Нормально. Ще не ідеально, але я в порядку. Та ще б ненормально після такого постільного режиму. Ей, годі тобі. Ебігейл не дозволяла мені вставати. Ти ж її знаєш. Її не вмовиш. Ну, коли востаннє ти втрачав голову, ховаючись за своєю жінкою, в нас стріляли. Я зробив би те ж саме для тебе, якби з тобою щось трапилось. Сподіваюся. Але боюся, що ти не зміг би допомогти нікому, окрім себе. Бачиш, Одріскола, якщо він так поводиться з друзями, появи, що він робить зі своїми ворогами. Я здогадався, що ви робите зі своїми ворогами, коли приклали ті щипці до моїх дзвіночків. Біле, у тебе ще є ті щипці? У мене є ніж. Буде не так чисто, але зробить свою справу. Краще тримай це у себе в голові, юначе. І не думай забути. Присягаюся. Обіцяю. Я везу вас до Кольма. Я роблю все, що можу. Ось побачиш, я виправлюся. Знаєте, ви не так вже відрізняєтесь від Одріскалів. Що ти щойно сказав? Я спостерігав за вами всі ці тижні і... Ти був прив'язаний до дерева. Ти нічого не знаєш про цю банду. Так, ну, я б сказав, що ти небагато знаєш про Одріскалів. Але, можливо, я знаю про тебе більше, ніж ти знаєш про них. А я знаю про них все, тож... Тоді скажи нам, чим ми схожі на тих безпородних собак? Ви поза законом, як і вони. Ви виживаєте, як і вони. Ви живете грубо, ви живете важко. Боретеся з законом, природою. У вас кожен сам за себе. Бачиш? Ось чому ти Одріскол, Одріскол. Ти хочеш вижити. Ми хочемо жити. Вільно. Кольм – це підлий злодій і вбивця. Дач. Дач же більше схожий на вчителя. З того, що я бачив, ви виглядаєте однаково, от і все. Значить, ти дивився, але не бачив. Джоне, заткни йому пельку. Стулись, чув? Хлопці, ми майже на місці. Слухайте. Хто знає, чи цей сучий син, якого ми взяли, говорить правду. Та якщо виявиться, що це правда, і Кольм Одріскол тут, то ми можемо покласти край рокам боротьби. Тут і зараз. Амінь! Раз, так, тепер повернемо тут ліворуч. Спустимося з пагорба в ліс. Заходимо тихо. Вбиваємо всіх, кого побачимо, намагаючись нічого не зіпсувати. Але якщо так, ми рухаємося швидко і жорстко. Зробимо все так, як ми вміємо, гаразд? А ти нам там на галявині. Коло неї також буде й купа хлопців. А ці хлопці озброєні? Озброєні, п'яні, остерігаються незнайомців, так? А Кольм Одріскол? О, він буде сидіти у своїй хатині. Виробиться, осліпнувши від випивки швидше за все. Погляньте туди, хтось іде. Хто скаже йому, що у нас немає грошей на траву?
Дай подумати. Можливо, той, хто сполохав дичину? Не треба відлити. Я не здожену вас. Ні, ми на це не купимось. Ми почекаємо, щоб ти сам йому все розказав. Так, так, так. Якщо хтось захоче застрелити гінця, хай краще це буде той сучий син. Так, сер. Ну ж, бо струшуй вже. Що робитимемо з тим сиконом, Моране? Ще біля дерева. Я розберуся з цим хлопчиною. Гаразд. За роботу. Здавайтеся, Дріскули, вам кінець. Ось так. Вони тікають. Облиш їх. Кольм ще тут. Ей, він сказав, Кольм буде в хатині. Я перевірю. Ви наглядайте тут. Ти в порядку? Адже ж. Дякую. Кольм Одріскол. Його тут немає. Ти нас підставив. Іди сюди! Що? Ти нас підставив. Ні, не підставляв. Підставив. Кольма Одріцького тут немає. Він був тут, клянусь. А якщо б я хотів підставити, нащо тебе рятувати? Слушна думка, Артуре. Гаразд, тоді забирайся звідси. Що? Я тебе не вб'ю. Я ж вас не підставляв. Згинь. Ти про що? Я тебе відпускаю. А тепер давай, пішов геть. Це все одно, що вбити мене. Там. Без вас. Коль Мадріцько збожеволю від цього. То що? А те, що я тепер один з вас. Як же я втомився. Гаразд. Але я попереджаю. О, зрозумів. Повертаємося до табору. То ти забрав гроші. Які гроші? Там зазвичай є готівка. В каміні. Я перевірю. Решта з вас повертайтесь до табору швидко. Бачиш, Артуре, не такий же я поганий. Біле. Скажи Дачу, що старого Кірана не варто вбивати. Поки що. Твоя правда. Дорогий Артуре, я писала цього листа сотню разів чи більше, але ніяк не могла написати його правильно. Це я. Ти знаєш, що це я через поганий почерк. Я знаю, що сказала, коли ми востаннє бачились перед моїм весіллям, що ми більше не будемо розмовляти. Знаю, що я багато чого наговорила. І, напевно, тоді я мала це на увазі. Але я не настільки горда, щоб не розмовляти з людьми, які піклуються про мене. Або піклувалися про мене. Я була у Валентайні пару місяців. Мені трохи не пощастило. І... Ну, це довга і нецікава історія. Але я тут поки що. Я бачила пару дівчат, чи як їх там вічливо назвати, які живуть з тобою і твоїми однодумцями в місті. І я чула розмови про чоловіка, схожого на тебе. Я була б рада побачити тебе знову, якщо ти приділиш мені трохи свого часу. Я винаймаю кімнату на фермі Чедвік на північ від Валентайна. Твоя Мері Лінтон. Так? О, вибачте, я не хотів вас потурбувати, мама. А місіс Лінтон вдома? Піду подивлюся. Місіс Лінтон, до вас прийшли. Привіт, Артуре. Мері? Я чула, що ви з друзями були тут, і я... Гаразд. А де твій... Як там його звати? Помер. Що ж, мені прикро це чути. Так, мені теж.
Мені теж. Це сталося нещодавно. Це не у мені є. Погані справи. Звичайно. Тож, виходить, ти стала вдовою і приїхала сюди шукати мене, так? Ні, все не так, Артуре. А, гаразд. Послухай, Артуре, я... Мені... Моїй сім'ї... Мені потрібна твоя допомога. Ти маєш на увазі сім'ю, яка завжди дивилась на мене зверхньо, і ти хочеш, щоб я їй допоміг? Це мій молодший брат, Джеймі. Мені завжди подобався Джеймі. Принаймні, порівняно з іншими. Він розбив таткове серце. Татка є серце? Не змушуй мене благати тебе, Артуре. Мої гроші, моє життя. Я був недостатньо хорошим. Мені шкода. Нам дуже потрібна твоя допомога. Малий Джеймі приєднався до черепахістів. До цього дивного релігійного ордену. Радий за нього. Вони божевільні, Артуре. Вони вб'ють його. Ти єдина людина, кого він послухає. Отже, я занадто грубий для твоєї сім'ї, щоб одружитися з тобою. І ти вважаєш нормальним просити врятувати твою сім'ю? Вибач. Я зрозумію, якщо ти не захочеш мені допомогти, але... Але я думаю про тебе часто. Пройшло багато часу. Я благаю тебе, Артуре. Я раджу дозволити Джеймі жити життям Джеймі, а не кошмаром, який для нього вигадав його татко. Джеймі такий невинний, Артуре. Будь ласка, Артуре. Ти допоможеш мені? Де він? Десь біля Кармодідел, я думаю. Тамтешній фермер сказав, що бачив його в Камберлендському лісі. Я просто хочу, щоб він повернувся, Артуре. Якщо знайдеш його, привези його до мене на станцію. Нічого не обіцяю. Я буду тобі винна. Ти вже мені винна. Що ж завчення несуть черепахісти? Ніщо інше, як нещодавне перевідкриття теології. Джентльмени! Вузька безпеки, вузька безпеки, вузька безпеки, вузька безпеки, вузька безпеки, вузька безпеки. Вузька безпеки, вузька безпеки. Можу я поговорити з хлопцем? Артуре? Привіт, синку. Твоя сестра дуже хвилюється. Хлопчик обрав шлях, сер. Шлях до істини. Ну, його сестра просто хоче поговорити з ним. Артуре, я вже вибрав шлях. Хлопчик обрав шлях. Він обрав безпеку. Який шлях обрали ви, сер? Я нічого не знаю про цю нісенітницю. Дайте мені поговорити з хлопцем. Та-та-та. Ви завжди такий негативний і антагоністичний, сер. Я не дуже вихована людина. Пробачте мені, будь ласка. Я лише дурень для Господа свого, але щасливий. Благословляю вас. Про що я мрію? Хто мої герої? І гадки не маю. Черепахи? Так, черепахи. Ви любите черепах. Я теж їх люблю. Черепахи. Джеймі знає істину. І, звичайно, ви можете поговорити з ним. А вже ж. Якщо ви їх так добре вчите, що я можу зробити? Я не піду з тобою, Артуре. Просто ходімо поговориш з Мері. Прийдеш до тями. Залиш мене в спокій, Артуре. Я не просив твоєї допомоги. Будь ласка, Артуре. Я тепер чоловік. Я знайшов щось. Покликання. Ти ще дитина. Ти робиш велику помилку. Я не збираюся слухати твоїх порад.
Ти злочинець! Залиш мене в спокої! Вони хороші люди! Я попереджаю тебе, Артуре Морган! Залиш мене в спокої! Будь ласка, дитино. Опусти той пістолет. Я попереджаю тебе, Артуре! Я не хочу! Я не хочу більше жити! Малий, заспокойся! Залиш мене в спокої! Вгамуйся вже! Ходімо до твоєї сестри. Гаразд. Гаразд. Все гаразд, дитино. Я що, поводився як повний дурень, Артуре? Я не знаю. Я не знаю достатньо про це. Але одне я знаю точно. Не соромся того, що шукаєш кращого світу. Я сумував за тобою, Артуре. Ви з Мері знову кохаєте один одного? Та ні. Це залишилось далеко в минулому, синку. Ну, я не думав, що сьогоднішній день обернеться таким чином. Пройшло багато часу, Джеймі Гілліс. Востаннє, коли я тебе бачив, ти був ще дитиною. І не намагався себе вбити. Знаєш... Ти навчив мене їздити верхи. Занадто добре, мабуть. Черепахісти? Серйозно? Ти справді повівся на це? Вони були дуже милі зі мною. Вони порядні. Не сумніваюсь. Будь ласка, скажи мені, що ти не давав їм ніяких грошей. Звичайно, давав. Вони покладаються на благодійні пожертви. Господи, Джеймі, ну ж бо. Я просто хотів вірити, що одного дня може статися щось хороше на моєму шляху. Здається, мрії пішли на дно. З черепахами. Замовкни. Батько постійно повторював мені: ти нічого не доб'єшся, ти не справжній чоловік. Мені довелося втекти. Я більше не міг цього терпіти. Вибач мені, але твій батько задирака і боягуз. Не слухай його. Ей, не говори про нього так. Що ти хочеш, щоб я сказав, Джеймі? Чи він хороший батько? Приємна людина? Він не зрадіє, що ми бачились. Будь ласка, передай йому мої найгірші побажання. Батько розповів мені, чим ти займаєшся? Звичайно, що розповів. Ти все ще з Датчем і... Як там його звали? Гестером? Козія. Так, все так само. Типу того. А Анабель і Бесі? Боюсь, вони вже померли. Чорт. Можливо, Мері все ж зробила правильний вибір? Без сумніву. Але наше життя не схоже на ті дурниці, які ви читаєте в газетах. То ви знову разом? Я вже сказав тобі ні. Вона просто попросила про послугу. Ти знаєш, що Баррі Лінтон помер? Пневмонія. Вона сказала мені. Тож двері відчинені. Поговори з нею. Все в минулому. Ми тепер інші люди. Приїхали. Вона, мабуть, чекає всередині. Додому. Будь ласка, ти... Батько дуже засмучений. Батько не знав би смутку, якби помер у ліжку. Але я повернуся додому. Заради тебе. Мій хлопчик. Мій милий хлопчик. Ходімо. О, Артуре. Дякую. Дякую. Був радий тебе бачити, Мері. І я тебе, Артуре. І я тебе. Я. Ти. О, ти ніколи не змінишся. Я знаю це. Я відчуваю себе найщасливішою людиною на світі і відчуваю себе дурним. Ця жінка збиває мене з пантелику і грає на нервах, наче на скрипці, як ніхто інший з живих.
Я сподіваюся лише, що більше не зроблю себе богопротивне знаряддя, але... Так чи інакше, я уявляю собі, що це станеться. Це цікавий спосіб висловитися, Шеймусе. О, без сумніву, я цікаво висловлююсь, а от з довірою у мене не склалось. Будь ласка. Я знаю, як працювати з хорошими людьми, Шеймусе. І свою роботу завжди виконую. Та як доходить до справи, люди змінюються. Артуре, це Шеймус, наш новий партнер. Ні, це неправда. Перспективний новий партнер, якщо ми йому сподобаємось. Проблема не в симпатії. Проблема в довірі, як я вже казав. Говоріть тихіше, я не хочу, щоб мій бос почув. Це додатковий дохід. Звичайно. Поглянь на нас, ми чесні, як білий день. Саме так. Ось що я скажу. Дозволь нам показати себе. Показати себе? Перед цим клоуном? Ти про що? Гарного дня, Хазія, удачі в твоїх справах. Послухай. Він безцеремонний і гострий на язик, але я присягаюся, ти можеш довіряти йому і мені. Я старий чоловік. Ти не старий, Шеймусе. Я достатньо старий. І знаєш, чому я не помер? Ти не довіряєш ідіотам. Саме так. Ми не ідіоти. Дозволь нам довести це тобі. Гаразд. Ось що я вам скажу. Артуре. Старий Боб Кроуфорд і його малий щойно купили прекрасну крадену карету з півночі штату. Вона в їхньому сараї. Тепер ти підеш і забереш її. І тоді ми зможемо працювати. То такий старий Боб Кроуфорд. Мій знайомий. То ти хочеш, щоб ми прибрали твого конкурента? Ну, він не просто знайомий, а двоюрідний брат. По шлюбу. Я також хочу перевірити, чи ви хлопці здатні на таке, якщо ви впораєтесь з цим. Де він? У фермерському будинку на північний захід звідси. Називається Кармоді Дел. Це просто вгору по залізничній колії, якщо їхати в напрямку Форт Воллес. У тому будинку також є гроші, але це твоя справа, не моя. Але нікого не вбивай. Люди знають, що ми недолюблюємо один одного, і вони зрозуміють, але що це буде. Але ти не проти, щоб ми пограбували твого кузена? По шлюбу. І так, я був би радий. Ти чув, що він сказав? Ходімо, пограбуємо його кузена. По шлюбу. Міг би зіграти і краще, чи не так? Я думав, ти хотів, щоб я показав свою силу. Зазвичай так і відбувається. Так, але ти знаєш, як це працює. Оближ, Хазія. Та він просто блазень. І тому він ідеальний. Він не створить нам жодних проблем. Безпечне місце, щоб перекуповувати повозки та карети. Це легкі гроші для нас. Гадаю, ти правий. А ближ, він же не просить нас пограбувати банк. Якщо ми вдвох не можемо викрасти деліжансу старого криворукого двоюрідного брата Шеймуса, нам слід повісити капелюха на цвях. Що думаєш про наші справи зараз? Які справи? Про це місце. Банду. Ми вже кілька тижнів тут. Добре, мабуть. Краще. Я думав, буде більше охочих на нас напасти, згадуючи все, що було. Як Дач завжди говорить, самотній вовк недовго протягне на пасовище. Він повторює це наче мантру. Люди це бачать. Особливо провівши декілька років з ним. Навіть такі, як Майка. Я був би не проти позбутись кількох таких людей. Можливо, вони і про тебе так говорять? Це, мабуть, те місце попереду. Звідси підемо пішки. Бачиш когось? Так. Гаразд. Думаю, ми можемо зробити це зараз. Я піду туди, відволічу їх, влаштувавши невеличке шоу, поки ти прокрадешся в будинок, знайдеш все, що зможеш, а потім візьмеш деліжанс. Або дочекаємося ночі, прокрадешся, я візьму деліжанс. Можеш обшукати будинок. Що скажеш? Зробимо це зараз. Звичайно. Гаразд тоді. Не йди за мною. Мій добрий чоловіч. Мій добрий юнач. Гарного тобі дня, гарного дня. Твій батько вдома, синку? Де ж йому ще бути? Поклич його сюди, будь ласка. Нехай спуститься сюди. Загубіться, містере. Я був загублений. Багато років я був загублений. Багато років. Тепер ні. Знаєш що? О, ось він. Ви батько сімейства. А хто ж ще? Приємно познайомитися. Я тут з Джуніором розмовляв. Щось продаєш, приятелю? Я не продаю, сер, а віддаю безкоштовно. Привіт, Шеймусе. Ми познайомилися з твоїм кузеном. Як це пройшло? Нормально. Приємні люди.
Припаркуй цю штуку тут. Швидко. Гарна робота, хазія. Це був в основному Артур. Як я й казав, грубіян, але компетентний. Ось. Дякую. Якщо знайдете інші диліжанси, щоб продати, я подивлюся, що зможу зробити. Але нікому ні слова. Ти знаєш. Звичайно. До побачення, джентльмени. Гадаю, я повертатимусь до табору. Ти зі мною? Поїхали.